Пікет під вікнами чиновників. У Луцьку вимагали витрачати гроші на армію, а не на бруківку і стадіони. Що відповіла влада? Хрестецька шоу. У Шацьку вже в сьоме намагаються почати суд над скандальною директоркою нацпарку, а вона сміється. Медики б'ють на сполох. На Волині більше хворих на коронавірус. Чи варто боятися хворобу, яку вже майже забули? В ефірі 12-го новини, у студії Роман Вербич. Вітаю і починаємо з історії про хабар з цікавим фіналом. Екс-директорка Луцького коледжу, яка взяла гроші в абітурієнта, відсудила у держави майже півмільйона. Наталія Стрільчук, керівниця Луцького кооперативного коледжу, 5 років і 8 місяців перебувала під слідством через підозру в отриманні 300 доларів хабара. У тій справі суд визнав її невинною. На засіданні директорка пояснила, що гроші юнак дав їй у знак подяки за допомогу під час подачі документів. Але їх вона начебто хотіла повернути. Приймаючи рішення про невинуватість, суддя звернув увагу, що цей же вступник фігурував у подібному кримінальному провадженні на Прикарпатті, де теж платив хабар за навчання. У діях юнака суд побачив провокацію до злочину. Апеляційний суд, а цього року і Верховний, підтвердили вирок про невинуватість Стрільчук. Тож жінка забажала моральної шкоди у 2 мільйони гривень та компенсацію за майже 6 років перебування під слідством. Їй мають заплатити 455 тисяч гривень із держбюджету. У Шацьку тривають спроби судити скандальну директорку нацпарку Марію Хрестецьку та її спільників. Спроби, бо вже вшосте суд не можуть почати. Нагадаємо, очільницю і працівників нацпарку звинувачують в організації злочинної схеми і заволодінні мільйоном гривень державних грошей. Щоправда, поки до реального суду не дійшло. Кожного засідання справу переносять з найрізноманітніших причин. До чого дійшли на останньому засіданні, дивіться далі. Марія Хрестецька уже в сьоме входить до зали Шацького суду як обвинувачена. Попри важкість злочину, спокійна і навіть трохи самовпевнена. Можливо, тому що знає, цього разу суд над нею і її спільниками знову не почнеться. Хоч махінації і справді більш ніж значні – на понад мільйон гривень державних грошей. Слідчі стверджують, що Хрестецька зі спільниками оформила 6 фіктивних працівників і привласнила їх зарплату, за що можна отримати від 7 до 12 років тюрми. Про обвинувачення Хрестецької Марії Володимирівни вчинення кримінальних правопорушень передбачено частиною 2 статті 190, частиною 5 статті 191, частиною 1 статті 209, частиною 2 статті 209, частиною 4 статті 358, частиною 3 статті 28, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Користуючись паузою, у засіданні пробуємо поговорити з обвинуваченою. З'ясувати, чого тільки через рік після передачі справи до суду вирішила просити замінити одного суддю на 3. Марія Хрестецька чи не єдиний раз за все засідання посміхається, але говорити з нами не хоче. Справді, захисник Хрестецької ще на минулому засіданні почав вимагати колегіального розгляду справи. Тобто, щоб цим криміналом займалося одразу 3 суддів. Закон дає таке право, тож суддя схвалює клопотання. Кримінально-процесуальний кодекс України, кримінальне провадження в суді першої інстанції щодо злочинів, за вчинення яких передбачено покарання від позбавлення волі на строк більше 10 років, здійснюється колегіальним судом у складі 3 суддів лише за клопотанням обвинуваченого. Кримінальне провадження стосовно кількох обвинувачених здійснюється колегіальним судом у складі 3 суддів стосовно всіх обвинувачених, якщо хоча б один із них заявив клопотання про такий розгляд. Засідання не протривало й 10 хвилин. Що ж, будемо сподіватися, що наступного разу, уже під час 8-ї спроби, колегія з 3 суддів таки почне розгляд справи по суті. Хоча цікаво, що у Шацькому районному суді всього 3 суддів. І почати розгляд вони зможуть лише тоді, коли зберуться у повному складі, що може статись не скоро. Цікаво, чи не на це розраховує захист Хрестецької. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12-й канал. Спочатку дрони, потім стадіони. Під таким лозунгом близько півсотні активістів у Луцьку біля стін Волинської військової обладміністрації вимагали не фінансувати штучні потреби і більше виділяти коштів на ЗСУ. Тримали плакати з промовистими написами і вимагали в обласної влади жорстко контролювати, як в області у громадах витрачають бюджетні гроші. Хотіли почути голову ОДА Погуляйка, натомість до людей вийшов його перший заступник. Зауважив, щоб не було нарікань, треба обирати гідних депутатів. А чому ми їх обрали? Тому це дуже дискусійне питання. Ми орган виконавчої влади, а не законодавчої.
Одна з учасниць акції відповіла, кожен має робити свою роботу, і представники влади мають контролювати витрати під час війни, мовляв, на те вони і влада. Не перекладай відповідальність зараз на людей. Того, що коли я приходжу на роботу, я займаю керівну посаду, в мене в підпорядкуванні є люди, в мене є посадова інструкція, і коли в кінці місяця в мене керівник питає, ти все зробила? Я маю сказати, да, я все зробила. Але він мене не питає, як я, що роблю і чого. Чому? Тому що в мене достатньо власної компетенції і того мене посадили на дану посаду. Учасники акції збирали підписи, аби спонукати Волинську обладміністрацію запровадити громадські консультації зі звітом про розподіл грошей з бюджету цього року та планування видатків на наступний. Хочуть, аби був чіткий пріоритет – ЗСУ. Це точно покращить прозорість коштів, і я думаю, що це так вмотивує адміністрацію виділяти більше коштів саме на військових, саме на допомогу ЗСУ. Я думаю, це більш навіть іде так, щоб була мотивація і контроль, що дійсно кошти виділяються, ті кошти, які можна виділити, щоб вони виділялись, не виділялись на ремонт інфраструктури, там, на будівництво якихось об'єктів, які можуть зачекати до завершення війни. Представник обласної влади запропонував мітингарям делегувати своїх представників на нараду, яку запланували, як сказав, на тижні. Там разом із СБУ та представниками Бюро економічної безпеки аналізувати, як у громадах витрачають гроші під час війни. Ну а далі про непоправні наслідки війни, про загиблих. У Луцьку попрощалися із захисником Романом Домановим. 34-річний чоловік у ЗСУ служив на посаді радіотелефоніста мінометної батареї механізованого батальйону. Військовий загинув 2 листопада на бойовому завданні в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. До спільної молитви за упокій душі спочилого разом із духовенством, родиною, бойовими побратимами долучилися і небайдужі лучани. Воїна Романа Доманова проводили в останню дорогу повз стелу героїв, виконуючи гімн України. Поховали його на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гараджа. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна пам'ять, честь і шана герою. А на Ковальщині віддали останню шану військовослужбовцю із села Мощина Люблинецької громади Андрієві Горенчуку. Військовому було 33 роки. Андрій Горенчук помер 6 листопада внаслідок численних контузій і поранень після тривалого лікування у лікарні міста Коваля. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна шана і пам'ять воїну. Усі 19 хлопчиків і дівчаток з обласного будинку дитини, яких на початку війни евакуювали до Польщі, привезли додому на Волинь. Повернулися із подарунками від польських партнерів, а головне – більшості дітей, які фактично є сиротами при живих батьках, зуміли знайти сім'ї. В обласній владі кажуть, з тих, хто повернувся, лише 3 малят мешкатимуть у будинку дитини. Решту 16 або усиновили, або виховуватимуть у прийомних сім'ях чи будинках сімейного типу. До речі, з березня цього року, відколи дитбудинок відновив роботу, після облаштування укриття установа прийняла ще 6 соціальних сиріт. Попереду багато цікавого, не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Водійка у Луцьку підрізала швидку, яка мчала на виклик. Чому не допомогли ні сирена, ні мигалка? Цінні старовинні книги намагався вивезти з Волині контрабандист. Яким же було здивування митників, коли вони побачили, про що ці стародруки? 4 дні охороняє луцький супермаркет, в інші виборює золото для України. Кредити важливіші за людське життя? З таким питанням до ковальчан звернулася дружина загиблого воїна і мама полоненого захисника Світлана Богдан. Жінка розклеїла по вулицях свого міста постери про полонених бійців Азову, а невідомі заклеїли їх оголошеннями про кредити. Її постери про теракт в Оленівці, який забрав життя 53 військовополонених азовців, про те, що майже 700 воїнів бригади вже 2-й рік у полоні. Жінка не розуміє, як люди власноруч можуть на такі повідомлення клеїти будь-що. До слова, ці наклейки жінка друкує за власні гроші. Це так якось зачепило, що кабайдужі є. Хоча це неодноразово було, що так от заклеювали, але я підходила, зривала, поправляла, бо теж і файли купляли, і постери на твердій бумазі все-таки. Хотілося б просто для того, щоб була інформація. Не кожен хоче десь там в соцмережі шукати. Просто підійшли, поки QR-коди відкрили, і там багато інформації відкривається. Може, я така не знаю, але я сподіваюся, що все-таки от QR-код, можливо, він зацікавлює молодь.
Світлана Богдан – мама двох захисників України. Азовець Андрій Богдан нині у російському полоні, а Анатолій Богдан боронить державу на фронті. В кінці жовтня цього року ковальчанка втратила на війні чоловіка. 50-річний Ярослав Богдан помер внаслідок важкого поранення на фронті. Поховали героя на алеї почесних поховань міського кладовища. ДТП зі швидкою. Не почула сирени і не побачила мигалки. На вулиці Дубнівській у Луцьку водійка Нісана не пропустила автомобіль екстреної медичної допомоги, рухаючись перехрестям з круговим рухом. Не помітити швидку не могла. Спецтранспорт саме поспішав на виклик, тож рухався з вімкненим спеціальним звуковим сигналом та проблисковим маячком синього кольору. Внаслідок відбулося зіткнення, обидві машини пошкоджені. Затримали контрабандиста, який хотів вивезти за кордон книжки про Росію. 15 стародруків вилучили з багажу українця, який виїжджав зеленим коридором через митний пост у Стилуг. Видання опубліковані у період з 1866 до 1901 року. Чимало книг видані в російському Санкт-Петербурзі, і вони здебільшого про історію чи літературу тогочасної Росії. Серед них, наприклад, про сучасну Росію з рукопису іноземця. Конфісковані стародруки виглядають як такі, що мають культурну, історичну чи антикварну цінність, яку саме визначать експерти. До медичної теми. Надзвичайна ситуація і пандемія коронавірусу минула, але COVID-19 нікуди не зник. На Волині фіксують збільшення хворих на цю недугу. Заражені здебільшого діти до 17 років. У нас спостерігається протягом 3 тижнів підряд вже дещо ріст даного захворювання. Тобто і за минулий тиждень нас зареєстровано 242 випадки, що на 26% більше від попереднього тижня. Тобто ми бачимо, що COVID-19 нікуди не зник. Нині коронавірус входить у число гострих респіраторних вірусних інфекцій. І з такими за минулий тиждень в лікарні Волинської області потрапили майже 100 людей. Кількість госпіталізованих в зв'язку з COVID-19 становить третину від загальної кількості госпіталізованих. Ну і 50% від госпіталізованих – це діти. До слова, хворих на грип в області немає. Водночас епідеміологи закликають людей щеплюватися і від грипу, і від коронавірусу. Вакцини є і від першої, і від другої недуги. Для вакцинації від грипу препарат треба придбати в аптеці. Від ковіду – наявний в усіх пунктах щеплень. 4 дні охороняє Луцький супермаркет, він ще виборює золото для України. Наступний наш сюжет про людину, яка в одну хвилину втратила 34 роки своєї важкої праці, але знайшла в собі сили працювати далі. Євген Нескреба – майстер спорту України міжнародного класу та 5-разовий чемпіон світу з гирьового спорту, який дивом вибрався із Волновахи і оселився в Луцьку. Про жахи війни, найбільшу втрату, про стрічки на медалях, за які соромно, і про роботу, на яку б раніше ніколи не погодився – дивіться далі. 4 дні працює охоронником, а 4 тягає гирі. Із Євгеном Нескребою ми зустрічаємось після його поїздки в Сербію. Звідти чоловік повернувся з світовим рекордсменом серед ветеранів у поштовху 24-кілограмової гирі так званим довгим циклом. За 10 хвилин, не випускаючи її з рук, підняв 133 рази. Попередній світовий рекорд серед чоловіків від 40 до 49 років був аж на 38 разів менше. Окрім цього, Євген Нескреба здобув для України кілька золотих медалей, оскільки заявився на чемпіонат світу з гирьового спорту одразу в 3 номінаціях. 3 перших місця особисто виграв, і естафета була, перше місце виграли естафета. Гордість за здобути є, а от показувати нагороди чоловікові трохи ніяково. Неприємним сюрпризом для українського спортсмена стали стрічки на медалях. Вони із кольорами російського прапора. Всі так подивилися, думали, взагалі ці ленти нікому нічого не показують, їх просто і зняти, і все. Ну, потім якось подумали, ну, теж, вроді, якби вони там готувалися, серби, до цього, вони, ну, якби цей, ну, прапор їхній, ну, то вони ж не винуваті, що в них такий, як російський прапор. Русський мір змінив його життя кардинально. Не знаю. Дуже було боляче це все.
Євген Нескреба з Волновахи. Працював тренером у дитячо-юнацькій спортивній школі і постійно їздив на різного масштабу змагання. У цьому хвилинному відео понад 30 років його спортивного життя, його праця та досягнень. Це кімната, яку сімейство Нескреб виділило, аби вмістити всі нагороди Євгена. У сусідній були медалі й дипломи його доньки Тетяни, яка теж захоплюється гирьовим спортом. Я казав, мій музей, там була кімната, там було майже 600 медалів, ну десь 580, так, я всім перерахуєш, і кубків 300 з чим-то. Нині немає нічого. Я сусіду якось дзвонив, він там щось знаходив, щось копав, ну там воно все погорівше, поплавлене таке. Повномасштабна війна у Волноваху прийшла 22 лютого. За декілька днів у місті зникли інтернет, світло, вода, газ та зв'язок. Із підвала ми взагалі не вилазили. 4 доби сиділи в підвалі. Коли якогось ранку обстріли раптом стихли, Євген із родиною вирішили перечекати біду поза домом. Біг по дорозі, десь уже там будинок горів. Коротше, в гараж забігаю, машина стоїть ціла, ще ключів хватив, там пару пакетиків взяв із собою, якісь там речі для дитини і все. Перечекати обстріли планував на Дніпропетровщині. Утім, вже наступного дня у його дім в Волновасі прилетіла ракета. Лишившись без нічого, сімейство подалось шукати прихисток на Волинь. З весни минулого року Нескреби мешкають в орендованій квартирі в Луцьку. Спершу пошук роботи. Ходив, клеїв оголошення, якось там якісь заробляв гроші. Там мінімум там 150 гривень платила, але теж це якісь гроші. До справи життя, спорту чоловік повернувся не відразу. Останню тренування там зробив 22 лютого. І потім тут я вже почав тренуватися де-то в кінці квітня. Я взяв був в початку квітня, взяв був тут гирі, але я до них не мог якось підійти довго. Нині чоловік знову тягає гирі, їздить на змагання і чемпіонати. От тільки професію тренера довелось змінити на роботу охоронника супермаркету, бо гирьовий спорт, як виявилось, на Волині недостатньо розвинений. Тож замість спортивного одягу Євген Нескреба нині час від часу носить куртку з бейджиком, а замість гир бере до рук рацію. Ну, не сказати, що я в захваті, ну, як робота, як робота. Я привик працювати з дітьми, привик їх возити на змагання, там готувати. Ну, якби це моє життя. Ну, а тут працюю просто, щоб є робота, то й працюю. Графік 4x4, каже спортсмен, дозволяє тренуватися і готуватися до змагань. Тренуюся ці 4 дні, коли вихідний. Получається, от перший день я відпочиваю. Потім наступний день тренуюсь, потім ще відпочиваю і ще тренуюсь. Участь у змаганнях, каже Євген Нескреба, справа не дешева. Часто спортсмен змушений їхати виборювати золото та срібло для України за власний кошт. Виїзд за кордон взагалі це складно, якби фінансування. Якщо ще там чемпіонати України, якось можна знайти десь якісь фінанси, десь та й можна за свої поїхати. То на чемпіонат світу, на чемпіонат Європи це взагалі це починається. А в нас немає цього в бюджеті цієї статті. Якби з поїздкою в Сербію не допоміг один з волинських благодійних фондів, від чемпіонату Євгену Нескребі довелось би відмовитись. Наступний масштабний старт, на якому планує виступати гирьовик – чемпіонат Європи в Італії, який відбудеться вже у грудні. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Я ж нагадую, що всі наші новини і будь-які з наших сюжетів можна переглянути на YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, підписуйтесь і не забувайте тиснути на дзвіночок. Дякую вам за увагу і усім нам бажаю побільше добрих новин. Побачимось!